не був би я, допоможе мені зорієнтуватися. Яка країна і де вона, в яке море впадає ця ріка, Веспуччі, Колумб та Марко Поло, географія навколо планети Земля. Онлайн-уроки – це дуже серйозний захід, завдяки якому наші школяри отримують нові знання. Вітаю! Ми з вами на уроці 7 класу і мене звати Світлана Чиморис. Сьогодні ми з вами продовжуємо подорож по материку Євразія і ми вивчаємо сьогодні природні зони. У нас є сьогодні учень, пан Юрій, з яким ми будемо розбирати тему «Природні зони». Але вивчати ми будемо її два уроки, тому сьогодні ми починаємо першу частину, а наступного разу завершимо всі природні зони Євразії. Давайте перед тим, як ми почнемо вивчати природні зони материка, згадаємо основні поняття. Що нам потрібно повторити? Нам потрібно повторити термін «географічний» або «природний пояс». Я думаю, ви все це знаєте, оскільки, знову ж таки, це останній материк в курсі 7 класу, і ви на всіх попередніх материках вже розбирали природні зони, з'ясовували закономірності, чому утворюються такі саме природні зони на тих територіях. Але все одно давайте нагадаємо, що ж таке географічний пояс. Географічний або природний пояс – це зональний природний комплекс, який простягається в широтному напрямі і змінюється від екватора до полюсів. Є 13 географічних поясів, і вони відрізняються за кількістю тепла, за пануючими вітрами і за переважаючою повітряною масою. Географічні пояси називаються за відповідним кліматичним поясом, і зараз ми це побачимо в атласі. І друге таке поняття, ключове сьогодні, це природна зона. Що ж, власне, таке природна зона? Це природний комплекс, який утворюється в межах географічного або природного поясу. І ми з вами сьогодні на прикладах побачимо, що, наприклад, в межах одного помірного поясу є декілька різних природних зон. І розберемо, чому так відбулося, чому їх там декілька утворилося. І виділяють природну зону на основі співвідношення тепла і вологи. І знову ж таки запам'ятали основну ось цю таку ключову тезу, що природна зона виділяється на основі співвідношення тепла і вологи. Ми сьогодні до цього часто будемо повертатися. Що ж є індикатором природної зони? От давайте подивимося в умовних позначеннях в атласі, як же ж називаються природні зони. От кольорами показано в верхньому куточку правому, як називаються природні зони. Я можу їх зачитати. Так, будь ласка. Зони арктичних пустель, так. Зони тундри, зони лісотундри, от. Це важливо. Зони тайги, мішаних лісів. Я так зрозумів, там міші живуть якісь. Ні, мішані ліси. Мішаних лісів, широколистих лісів. Зони лісостепів, степів. Напівпустель і пустель. Так, і давайте на цьому поки що зупинимося. Да? Уже для такого загального уявлення ми вже можемо сказати, що ж є індикатором природної зони. От зона мішаних лісів, зона лісостепу, степу, зона широколистих лісів. Що є індикатором природної зони? Індикатором є те, що в цій зоні ростуть переважно широколисті ліси. Дерева. Да. А в мішаних лісах ростуть різні. Так, тобто рослинність, да, ми порівнюємо рослинність. Там хвойні породи, там листяні породи. Наприклад, степ – це трав'янисті, да, переважно трав'янистий покрив. Тобто індикатором природної зони є тип рослинності. Добре, давайте тоді перейдемо уже до природних зон Євразії. І ми ще маємо з'ясувати дві закономірності. Це як змінюються природні зони. Ми сказали, що вони змінюються за рахунок зміни тепла і вологи. Але на рівнині і в горах це відбувається за різними принципами. Наприклад, якщо ми беремо великі рівнинні простори, то ми бачимо, вони змінюються такими широкими смугами, паралельно паралелям. Так, як змінюється
Кліматичний пояс, так як змінюється кількість тепла і вологи, так само змінюється і природна зона. Тобто це принцип широтної зональності. В горах зовсім по-іншому йде зміна, оскільки ми знаємо, що при підйомі вгору стає холодніше, да, змінюється температура, і також будуть змінюватися і висотні пояси. І вони змінюються від підніжжя до вершини гори. Тому такий принцип називається принцип висотної поясності. І ми його розберемо на наступному уроці, оскільки у нас тема буде продовжена ще на наступний урок. Якщо ми візьмемо весь материк Євразія, то ми пам'ятаємо, що це материк-рекордсмен за своєю протяжністю з півночі на південь і з заходу на схід. І в зв'язку з тим, що має материк велику протяжність з півночі на південь, у нас і з заходу на схід, то у нас тут присутні всі природні зони, які є в північній півкулі. Єдине, що вони відрізняються своїм простяганням на заході, наприклад, материка, на сході материка. Давайте знову ж таки подивимося на карту і спробуємо знайти цю закономірність. Яким чином зони, природні зони простягаються в європейській частині материка? Як вони розташовані? Тайга. Так. І якщо ми візьмемо розташування, наприклад, то бачимо, вона простягається, да, такою широкою смугою. Потім іде, наприклад, зона мішаних лісів. Мішаних лісів. Так, і бачимо, дивіться, вона от звужується, так, сюди, звужується в напрямку до азіатської частини, правильно. Потім мішані ліси також, смуга ніби звужується. Потім зона лісостепу. От якраз на кордоні з Києвом. Та якраз на кордоні з Києвом зона мішаних лісів. Мішаних і лісостеп. Так, так. І ми можемо сказати, що природні зони простягаються ніби з північного заходу на південний схід. Чому це пов'язано? Це згадуємо якраз вплив Атлантичного океану на клімат із проходженням західних вітрів над територією материка. Угу. Якщо ми подивимося на схід материка, то бачимо, що тут зони змінюють своє простягання на меридіональне. І вони тягнуться вздовж узбережжя, да, такими смугами. Чому це? Ми знову ж таки згадуємо атмосферну циркуляцію. Тут діють мусони, а мусони змінюються двічі на рік, ідуть з океану на материк, так? А інші півроку дмуть з материка на океан. Тому природні зони також під впливом дії мусонів змінили своє розташування з широтного на меридіональне. Далі, давайте ж почнемо розглядати вже безпосередньо природні зони. І будемо рухатися з півночі на південь від зони арктичних пустель. І сьогодні ми маємо закінчити природними зонами помірного поясу. Лісовими тільки, до речі, природними зонами помірного поясу. Так, зона арктичних пустель. Подивіться, будь ласка, на карту і скажіть, яку територію займає ця зона? Арктичних пустель? Так. Ну, невеличку територію вона займає, я вас. Так. Тут десь написано, яку вона займає територію. Ні, вона не написана. Вона невеличка. Але зона невелика. Арктичних пустель невелика. Правильно, так. Невелика територія. Ми бачимо, це острови Північно-Льодовитого океану і крайній північ Євразії. Угу. Із теми клімату ми знаємо, що це зона з низькими температурами протягом року. Це холодна зима, дуже холодна, холодне літо. Ми пам'ятаємо, ми говорили, що там мала кількість опадів. Влітку температури можуть на узбережжях бути до плюс 5, а в більш таких глибоких територіях, ближче до північного полюсу, навіть від'ємні протягом літа можуть бути температури. Території вкриті або покривним зледенінням, якщо це острови, а материкова частина, більша частина року вкрита снігами. Грунти, відповідно, тут слабо сформовані, рослинність бідна, а життя в основному прив'язане до узбережжя і до води. Ми можемо бачити, наприклад, представників цієї природної зони – тюлень, песець, білий ведмідь, поморник.
Поморник, правильно, серед птахів, гагарка, полярна крячка. Птахи утворюють великі пташині базари. За коротке арктичне літо на відкритих ділянках можуть бути і квітучі рослини, такі от як полярний мак, наприклад. Далі, якщо ми рухаємося з півночі на південь, то... У нас зона тундри. Так, у нас зона тундри. Збільшуються середньорічні температури, тому з'являються більше рослин. І зона тундри у нас тягнеться, теж ми бачимо, вузькою смугою на материку. І дивимося також ще ось крайній схід материка, також бачимо зону тундри. Там її хвіст. Ну, можна і так. Далі, але тут, що ми маємо вже знати? Знову ж таки, порівнюємо кількість тепла і кількість вологи. Кількість тепла в європейській частині більше, тому що ми пам'ятаємо, що тут вплив Атлантичного океану, теплої північно-атлантичної течії, тому більш м'яка зима, більш тепле літо, температури можуть підвищуватися до плюс 10 градусів, а в азіатській частині зима суворіша, багаторічна мерзлота, багато днів, знову ж таки, сніг лежить, низькі температури переважають. І тому ґрунти знову ж таки будуть перезволожені. Кількість опадів, яка випадає, більше, ніж та, яка випаровується. Відповідно, коефіцієнт зволоження більше одиниці і ґрунти перезволожені. Ми бачимо поширені тундровоглеєві ґрунти. Ось профіль цього ґрунту. Тундровоглеєві ґрунти. Це бідні ґрунти. На бідних ґрунтах, в умовах низьких температур, надмірної зволоженості, у нас бідна рослинність, це в основному мохи, лишайники. Влітку, коли температура підвищується, то верхній шар мерзлоти тане і утворюється ось така плямиста тундра. Серед тварин ми бачимо північний олень, наприклад, серед птахів кулик, полярна сова. Якщо ми подивимося на рослини, то переважають в рослинному покриві це мохи, лишайники і з'являються ягоди. Ми бачимо брусниця, морошка, журавлина, але знову ж таки з просуванням на південь, де вже вищі трошки температури, з'являються карликова береза, да, оскільки вже достатньо їй тепла для того, щоб рости в даних умовах. Населення в цій природній зоні нечисельне. В основному це народи, які займаються розведенням північного оленя, рибальством, полюванням. Ну і варто згадати, наприклад, про значення північного оленя для життя цих народів. Оскільки, якщо подивитися, то використовується все, що можна. Наприклад, сама тварина використовується як тяглова сила. Потім для харчування м'ясо і сало. Шкура використовується для вичинки, для пошиття одягу. Навіть шкура на лапах використовується для пошиття взуття. Далі роги використовуються для виробництва прикрас. А молоді роги використовуються для отримання лікарського препарату, який називається рантарін, для заспокоєння там, нервової системи, антистресовий препарат. Тому ця тварина має велике значення для життя і господарства даного регіону і населення, яке там проживає. Ну, а харчується, от ми бачимо лишайник, це ягель, харчується північний олень переважно ягельниками. І якщо говорити про господарське використання цієї зони, то варто сказати, що ягельники відновлюються дуже повільно і їх оберігати потрібно, оскільки, наприклад, північний олень не харчується завезеним сіном з інших регіонів, тому якщо знищити ягельники, то виникає проблема розведення цієї тварини, а навколо неї фактично пов'язана велика частина життя тих народів. Далі, рухаємося з вами на південь і бачимо зону лісотундри. Так?
Це також субарктичний географічний пояс і субарктичний кліматичний пояс. І якщо ми подивимося на карту, то зона лісотундри, знайдіть її, будь ласка. Я знайшов. Так. Ось вона така більш велика, ніж зона арктичних пустель і тундри. Так. І разом взятих. Правильно. І якщо ми подивимося на протяжність цієї зони, то ми бачимо, що в межах європейської частини і в межах азіатської частини відрізняються розміри лісотундри. Угу. Так? В європейській частині вона дуже тягнеться, да, вузькою смугою через північ скандинавського півострова, далі північ материка, а далі в азіатській частині площа значно збільшується. І це пов'язано знову ж таки з впливом Атлантичного океану на материк, оскільки тут клімат тепліший і м'якший, тому далі заходить зона уже наступна мішаних лісів, а при віддаленні від Атлантичного океану у внутрішніх районах зростає континентальність клімату. Ми знову ж таки пам'ятаємо про наші дві величини – кількість тепла і кількість вологи, тому… Тут більш суворі умови, тут ще поширена багаторічна мерзлота, тут низькі температури взимку, тривалий, наприклад, холодний період. Тому зона мішаних лісів відступає на південь і збільшується зона лісотундри. Якщо говорити про тваринний світ цієї зони, то ми бачимо, що… І тут він. Так, заходять з півночі, знову ж таки, північний олень і писець, а із зони мішаних лісів уже заходить лось, бурий ведмідь. Тому, що таке лісотундра, скажімо, це та ж сама тундра, але з островками уже деревної рослинності, які з'являються за рахунок того, що збільшується кількість тепла протягом року на цій території. Тобто це фактично така перехідна зона до уже зон, природних зон лісів. Тому давайте рухаємося далі на південь, і ми потрапляємо з вами в зону тайги. Тайга. Так, але перш ніж почати розглядати зону тайги, ми маємо звернути увагу на те, що ми перемістилися з вами в помірний пояс. Да, географічний пояс. Відповідно, ми знаходимося також помірному кліматичному поясі. І тут ми бачимо, що для цього поясу характерна велика кількість природних зон і дуже різні кліматичні умови. Оскільки ми розглядали з вами загальну характеристику клімату, ми розглядали кліматичні пояси і вивчали, що в межах кліматичного поясу є різні кліматичні області від морської до мусонної. Тому така велика різноманітність кліматичних умов зумовила також різноманітність природних зон. От починаємо розбирати зону тайги або хвойні ліси. Де розташована зона тайги, яким чином вона простягається? Між субарктичними помірними поясами вона розташована. В помірному, не ніж. В помірному, так. Вибачте, да, в помірному поясі. І простягається широкою такою смугою з заходу до сходу. Так, правильно. Вона із, зі сходу до заходу теж. Правильно. Простягається широкою смугою через весь материк. Єдине, що ми бачимо, перериваються областями висотної поясності. А далі все інше, правильно, зберігається принцип широтної зональності. Що ж характерно для цієї зони? Ну, по-перше, холодна зима і тепліше літо, якщо порівнювати з попереднім субарктичним кліматом. Відповідно, коефіцієнт зволоження буде вже наближатися до одиниці. Вона буде менш перезволожена, ніж попередня зона, яку ми розглядали. Але при цьому все одно буде ще достатньо заболочена, поширені болота. І ми бачимо, що, наприклад, ґрунтовий профіль, так, ми бачимо ґрунти ще перезволожені, підзолисті, або навіть можуть бути мерзлотно-тайгові, якщо ми візьмемо центральну частину цієї природної зони.
Тому, але вони вже більш родючі, ніж, знову ж таки, попередні тундровоглеєві. І ще варто пам'ятати, що тут ще зберігається багаторічна мерзлота, яка не дає можливості воді пройти в нижні шари ґрунту. Далі. А можна у мене запитання? Да. А що таке зони висотної поясності, які ось, ну, заходять, переривають протяжність? Переривають туди протягом... Це гірські системи, в яких зміна рослинності відбувається у нас від підніжжя до вершини. Ми їх згадували на початку уроку і будемо детально розглядати наступного разу, яким чином з висотою змінюються висотні пояси. Тому що якщо ми піднімаємося вгору, то ми бачимо, що з висотою температура знижується, а відповідно будуть змінюватися і представники рослинного світу, які можуть жити в тих умовах. Так? Тому треба запам'ятати, що в горах зміна рослинності і природних комплексів відбувається по-іншому, ніж на рівнинних ділянках. Далі, якщо ми говоримо про рослинний світ цієї зони, то варто відзначити, що це зона панування хвойних. Так? І ми бачимо, наприклад, сосна сибірська, модрина, далі в європейській частині це може бути ялина, оскільки ми пам'ятаємо, що в європейській частині тепліші зими і не такий суворий клімат, як, в, наприклад, в Західному Сибіру, так? Де зростає вже континентальність клімату. В підліску бачимо вже чорницю. Ну, і з зоною тайги пов'язаний такий загальновідома така помилка. Ми з вами знаємо, наприклад, кедрові горіхи. Да? Дуже смачні. Дуже смачні кедрові горіхи. І всі вважають, що якщо це кедровий горіх, то значить дерево – кедр, правильно? Так, да, я так і вважав. Ні. Це горішок сосни сибірської. І тому це така загально поширена помилка, такий стереотип. А як так сталося, що ми вважаємо, що це кедровий горішок, а це сосна сибірська? Чому так? Взагалі кедрів не так багато видів на планеті, є 4 види кедру. А так сталося, тому що Петро І хотів теж мати кедр, але на території Росії, він тоді, Російської імперії, вибачте, він тоді не ріс. І він видумав ось таке, що в нього таке дерево є, яке теж має кедровий ніби горішок. Різновидність. Да, тому він собі вигадав таке дерево. Але з біологічної точки зору це сосна сибірська. Ну і варто зупинитися ще на одному дереві, представнику – це модрина даурська. Це теж дуже цікаве дерево, оскільки воно може виживати в дуже екстремальних умовах. Воно може виживати і в зимових температурах до мінус 60, і, наприклад, до плюс 30. На болотистих ґрунтах, які, де не виживають інші деревні види рослин. Плюс воно дуже стійке до гниття. І коли будували, наприклад, в Венеції будинки, то використовували якраз модрину даурську, і коли досліджували, виявилося, що оці фундаменти, ну, які, де була використана модрина, вона ніби скам'яніла, вона не псувалася дуже тривалий час. Тому це теж дуже цікава така рослина, представник цієї зони. Так, ну, хто ж у нас тут проживає із тварин? Ми бачимо, що зростає видова різноманітність не тільки рослинного світу, а й тваринного світу. У нас з'являється, наприклад, рись, лисиця, лісова куниця, ласка, також бурий ведмідь, лось також проживають на цій території, птахи. Збільшується різноманітність. Да? Бачимо кедрівка, тетерук, куріпка тундрова, глухар. Далі, якщо ми вже пішли вивчати зону мішаних лісів, ми маємо ще розглянути зону широколистих лісів, звичайно. І ми знову ж таки залишаємося в помірному географічному поясі і помірному кліматичному поясі. Єдине, що тут маємо згадати, що у нас є зона
мішаних лісів, є в західній частині материка, тобто тягнеться від Балтійського моря до Уральських гір і заходить вузькою смугою в Західний Сибір, і також маленька частина в східній тихоокеанській частині материка. Якщо ми подивимося на назву «зона мішаних лісів», то як ви думаєте, які породи дерев будуть в цій зоні? Які породи дерев будуть? Хвойні. Хвойні, правильно. Листяні. І листяні, правильно. І все? Так, я тому мішаний ліс, правильно. Це поєднання хвойних і листяних порід дерев. Чому так вони тут з'являються? Тому що ми просуваємося уже на південь. Кількість тепла збільшується, кількість опадів збільшується, але збільшується і випаровування величина. Тому коефіцієнт зволоження наближається до одиниці. Тобто такий більш оптимальний баланс між кількістю опадів і кількістю випаровування. І за рахунок збільшення середньорічних температур з'являються уже більш теплолюбиві рослини. Такі, наприклад, як там дуб, граб, бук. Бук, дякую, да, бук, правильно. Тому і дивимося, і ґрунти у нас дерново-підзолисті. Це вже більш родючі ґрунти, якщо порівнювати з попередньою зоною. Але при цьому, знову ж таки, ще кількість опадів надмірна, хоча і наближається коефіцієнт зволоження до одниці, але ще все одно кількість опадів надмірна. Тому ми бачимо в ґрунтовому профілі є горизонт вимивання ще, але дерново-підзолисті ґрунти все одно більш родючі, ніж тундрово-глеєві, які ми розглядали раніше. Хто ж проживає в цій зоні? Ми бачимо також серед тих представників, яких ми вже зустрічали, додається, наприклад, плямистий олень, кабан, сова. У нас була сова полярна, да? Тут уже інший вид сови. А кабана полярного не було. Не було. Далі, серед рослин у нас з'являється липа, дуб, граб. В європейській частині поширена ялина, вона більш теплолюбива і вибаглива до кліматичних умов, ніж, наприклад, сосна. Але якщо ми розглядаємо тихоокеанську ту частинку східну, то там, крім класичних таких представників хвойних і листяних дерев, є ще і місцеві види. Наприклад, маньчжурський горіх, так? Корейський кедр, монгольський дуб. Серед представників тваринного світу бачимо уссурійський тигр, уссурійський ведмідь, амурський лісовий кіт. Зараз нам залишилось розглянути останню на сьогодні природну зону – це зона широколистих лісів. Звертаю вашу увагу, що ми знову ж таки залишаємося в межах помірного географічного поясу і в межах помірного кліматичного поясу. І знаходимо на карті зону широколистих лісів. Так, бачимо. Уся старушка Європа. Так, це вся європейська, в межах європейської частини вся зона і знаходиться, але знову ж таки в східній частині материка є невеликі острівки, і ми до цього повернемося ще. Що характерно для цієї зони? Якщо ми беремо європейську частину материка, то зона широколистих лісів знаходиться в межах морського та помірно-континентального клімату. І баланс тепла і вологи тут прирівнюється, уже коефіцієнт зволоження прирівнюється до одиниці, тому і зростання також середньорічної температури протягом року, да, збільшується кількість теплих днів, підвищується загальнорічна температура, дозволяє рости тут більш теплолюбивим видам. Бачимо, що переважають, наприклад, бук, граб, дуб. На півдні вже з'являється благородний каштан. Серед тварин ми бачимо тих самих практично представників. Це дикий лісовий кіт, козуля, кабан. Це далеко не весь перелік, їх набагато більше. Але треба зазначити, що, на жаль, в європейській частині материка ця природна зона дуже освоєна, і багато лісів постраждали внаслідок господарської діяльності, багато лісів вирубані, перетворені на сільськогосподарські поля,
забудовані, це густо заселені райони, і тварин в дикій природі не так багато залишилося, і такі масиви природної рослинності ми можемо зустріти там в заповідниках, національних парках. Якщо ми візьмемо азіатську частину, то варто сказати, що вона не утворює тут суцільної смуги, а зустрічається такими островками, наприклад, на півночі японського острова Хонсю, на півострові Корея, так, ви можете це подивитися якраз на карті, наприклад, на північному і західному узбережжі Жовтого моря. Що ж тут з видовим складом? Тут переважають дубово-липові з домішками клену ліси. Таким чином ми з вами розібрали особливості природних зон, першу частину, да, рухаючись з півночі і до помірного поясу, да, на південь. Якщо звернути увагу на значення деяких видів, наприклад, або, наприклад, на переважаючі природні комплекси в межах деяких територій, в межах територій деяких країн, то ми можемо побачити, що навіть на грошових знаках дуже часто показані найбільш типові види або найбільш типові ландшафти. І, наприклад, от як ми бачимо на канадських доларах полярну сову або на іншій, наприклад, банкноті лісотундра зображена. Знову ж таки показані хвойні ліси. Наприклад, у країнах Європи ми бачимо зображення дубових, так, гілочки, хвойні гілочки. Тобто ми бачимо, що різні представники рослинного і тваринного світу часто фігурують на банкнотах як типові представники рослинного світу, ну або ландшафти. Тобто дуже цікаво подивитися. Це, до речі, банкноти різних років. Це не всі діючі сьогодні, так, але дуже цікаво прослідкувати. Фюнф Дойче Марк, і вони вже точно не існують. Так, тому дуже цікаво прослідковувати, як в національних валютах відображені природні ландшафти і типові представники рослинного і тваринного світу. Для того, щоб завершити вже сьогоднішній урок, давайте перейдемо до домашнього завдання. Скоро вже має пролунати дзвоник, щоб ми встигли вчасно завершити урок. Перед вами план характеристики природної зони. Шановні учні, я вас дуже попрошу, спробуйте вдома обрати ту природну зону, яку ми сьогодні не розглядали з вами, і дивлячись в атлас, порівнюючи різні карти, спробуйте охарактеризувати за типовим планом якусь одну природну зону, навіть усно, якщо ви розкажете це батькам або молодшим братикам, сестричкам або друзям. Ви спробуйте порівняти різні карти, карту рельєфу, карту клімату, ґрунтового покриву, поцікавитися, які ж рослини і тварини живуть на території цієї зони. А наступного разу ви послухаєте урок і зрозумієте, що ви зробили правильно, де, можливо, ви допустили неточність, але ви точно винесете багато цікавого і зробите такий узагальнюючий урок знань з цієї теми. На сьогодні ми з вами прощаємося. Дякую за роботу. До побачення. Лунає дзвоник. До побачення. Сьогодні був урок географії. Мені дуже сподобалось. Мені взагалі дуже часто сняться сни, коли я сиджу в школі або в університеті, якась контрольна або іспит. Я прошу, щоб мені хтось допоміг, кинули шпаргалку. Ну, сьогодні, опинившись за шкільною партою, я знайшов відповіді на свої сни. Мені дуже сподобалось. Географія – це взагалі один із предметів, який я дуже полюбляв в школі. Тому що його викладала мені мій класний керівник Шихміна Лариса Іванівна. І сьогодні я знову опинився як в ті самі часи, коли я вивчав географію, кліматичні зони, які ми сьогодні проходили. Коротше, мені все сподобалось. Прекрасна вчителька, викладання отаке. Дякую, що запросили.